Свято терпіння, прощення та єднання. Мусульмани, здійснивши ранковий святковий намаз, зустріли Ораза Байрам, що свідчить про завершення священного місяця Рамадан. Цьогоріч мусульмани впродовж 30 днів в денний час утримувались від їжі та води, очищали думки та робили добрі справи і просили Всевишнього про прощення гріхів та шукали ніч перед визначенням. Свято Ораза Байрам відзначається впродовж 3 днів. Муфтій духовного управління мусульман Криму Гайдер Рустемов у святкові дні радить відкинути всі проблеми та печалі і творити святковий настрій для своєї родини. Сегодня это день праздника, и праздник это также поклонение. Сегодня мы должны оживить этот день, празднуя его. Мы должны дарить друг другу подарки. Мы должны навестить отцов, матерей, бабушек, дедушек, родственников. Мы должны дарить друг другу подарки, и в первую очередь мы должны устроить праздник для детей. Привить им ценности исламские, ценности духовные. Пусть Всевышний примет наше поклонение, пусть Всевышний сделает нас богобоязненными Его рабами и дарует нам возможность дожить до следующего Рамадана и отпраздновать его уже в свободном Крыму.